Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 липня. Сьогодні в випуску. В останній путь сумчани провели третього земляка, що загинув в зоні АТО. З 1 липня пенсії у понад 10 тисяч гривень підлягають оподаткуванню. У Сумах стали частіше скаржитися на укуси собак. У Сумах попрощалися із земляком Максимом Савченком. 25-річний старший лейтенант загинув під Лисичанськом під час проведення військової операції. Савченка – династія військових. Три покоління родини складали присягу на вірність батьківщині. Тому, коли в Україну прийшла біда, десантник Максим і його старший брат, не вагаючись, рушили у зону АТО. Марина говорила, це мама, говорила, що все нормально. І при кожній зустрічі я спрашував, як пацани, як пацани. Ну, а так вийшло. Майже 4 місяці рідні молилися за хлопців, а 19 липня отримали страшну звістку. У Лисичанську штурмовий загін, що зачищав місто від терористів, поніс втрати. Від кулеметної черги на місці загинув старший лейтенант Савченко. Йому було лише 25. Нам навіть до сих пор не віриться, що його нема. А може це не він, може він десь там остався живий, може він десь у госпіталі лежав. Максим Савченко був командиром розвідвзводу і заступником командира мінометної батареї. Сьогодні провести в останній путь свого товариша приїхали ті, хто під його головуванням проходили строкову службу у Житомирі. Говорять, планували зустрітися за місяць. Втім, не судилося. Таких, як он, людей, ну, навіть в нашій бригаді 95-й, ну, я знав, ну, максимум на одну руку можна було посчитати, ну, таких, як он. Професіонал. Видержку, ну все в ньому було. Ну, тобто, все, що треба, ну, для, ну, настоящего воїна, було в ньому. Тобто нас обучав, ну, тому, чому вмів сам. Ніколи не кричав, нічого, все розуміли його з полуслова. Чоловік був сильний чоловік, морально настроєн був, завжди нас підтримував в будь-яких інших ситуаціях. Скільки всього пережито було, ну, так вийшло. Що поділаєш. Зі сльозами та квітами сумчани вишуковуються у чергу. З героєм-земляком прийшли попрощатися і ті, хто не знав його особисто. Його більше немає з нами. Це дуже велика трагедія для міста, це дуже велика біль кожного з нас, кожного сумчанина, невиконана біль. І дуже хотілося б, щоб більше такого ми не переносили. Ми будемо завжди пам'ятати о них, ми завжди будемо допомагати їх сім'ям. От. І хотілося б, щоб цього більше не було, щоб така біда більше к нам не приходила. Максим Савченко – третій сумчанин, котрий загинув у зоні АТО, захищаючи країну. На сьогоднішній день така обстановка, послухаєш в народі, їдеш у маршрутки, в автобусах, навіть на дачах, тільки один розговор про це. І кожен між собою говорить, ну коли воно кончиться, ну скільки наші будуть сини, діти наші, онуки погибати. Поховали військового на алеї почесних громадян центрального кладовища Сум. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. З 1 липня запроваджується оподаткування пенсій, розмір яких перевищує 10 тисяч гривень. Про ці та інші зміни у пенсійному законодавстві, а також про виплату пенсій у важкий для країни час, розповів начальник обласної установи Сергій Грицай. Попри нестабільну ситуацію в державі, пенсійний фонд в Сумській області своєчасно виплачує кошти пенсіонерам, яких в регіоні майже 360 тисяч. Також, за словами начальника обласного управління, з початку року фонд не тільки зберіг показники наповнення бюджету, а й покращив їх. Спільно з Міністерством доходів і зборів і з різних джерел до пенсійного фонду області за перше півріччя залучено 3 мільярди 100 мільйонів гривень. Це на 64 мільйони більше, ніж за такий же період в минулому році. І я вже говорив, що ми виконали планові завдання на 103%, темп зростання надходження до пенсійного фонду виконали на 102,2%. З початку року проведені перерахунки пенсій за вислугу років. Більше 200 пенсіонерів отримали надбавку у 1500 гривень. Наразі проводиться індексація. Крім того, говорить Сергій Грицай, значно зменшилась кількість людей, що отримують пенсію менше 1 тисячі. Є така позитивна тенденція,
до зменшення кількості пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1 000. Зараз це 7% від цих пенсіонерів. 64% отримують пенсію від 1000 до 1500 і 25% більше 1500. Розповів очільник фонду і про зміни у пенсійному законодавстві у рамках антикризових економічних заходів. Відтак відновлено збір на обов'язкове пенсійне страхування за ставкою 0,5% при здійсненні операцій з купівлі валюти. При цьому скасоване нарахування пенсій у розмірі 80% від заробітної плати працівникам органів місцевого самоврядування, суддям, прокурорам та іншим держслужбовцям. Окрім цього, з 1 липня запроваджено оподаткування пенсії, розмір якої перевищує 10 тисяч гривень. В області у нас 66 таких. Це офіційно на обліку. Оподаткування пенсії, оподаткування відбувається тієї частини, яка більше 10 тисяч. І якщо та частина, яка більше 10 тисяч, буде більшою, ніж 10 мінімальних зарплат, а це 12 180 гривень, то вона, оця частина опублікується ставкою 15%, якщо до 10 мінімальних зарплат. А якщо більше, це плюс до 10 тисяч, ви розумієте. Якщо більше, то вже ставка 17 тисяч. Обласний пенсійний фонд продовжує працювати із переселенцями з Криму, Луганської та Донецької областей. Наразі до управління звернулось більше 400 осіб. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах стали частіше скаржитися на укуси собак. Нападають на городян не тільки бродячі, а й домашні тварини. Чому кращі друзі людей звіріють та як уберегтися від гострих зубів – далі в сюжеті. Нині вулицями міста розгулює більше 4000 бездомних собак. Та, як не дивно, свою нелюбов до людей частіше показують домашні улюбленці. За останні півроку собаки покусали майже 500 городян. Сьогодні проблема, я ставлю її більш широко, тому що вона не обмежується тільки бродячими. Вона сьогодні більш широко бродячі, якщо ми говоримо знову язиком цифр, то сьогодні 1/3 – це бродячі тварини, винні в тому, в цих покусах, а винні то люди, тому що зробили їх бродячими. І 2/3 – це сьогодні ті тварини, які утримуються людьми. Укус собаки не лише болісний, але й небезпечний, бо може спричинити сказ. Тому одразу слід звернутися за вакциною, яка в Україні є безкоштовною. Сьогодні ж заспокоюють ветлікарі, попри велику чисельність тварин, лише одиниці становлять загрозу життю людини. На сьогоднішній день у нас епізотичний стан щодо сказу в області, можна сказати, контрольований і благополучний. Взагалі по області на сьогоднішній день у нас 8 випадків сказу. Це серед тварин диких, свиських, які утримуються на подвір'ї, а також серед безпритульних тварин. Кусаються не лише собаки, а й коти, і навіть кажани. Лікарі нагадують, у разі будь-якого укусу варто негайно обробити рану. Взяти звичайне господарське мило, промити рану, промити і обробити навколо рани 5% розчином йоду. В залежності від того, де людина знаходиться, потрібно звернутися до медпрацівників. Через що? Через те, що покуси бувають великі. Якщо свавілля домашніх тварин на совісті господарів, то з агресією собак без хатченків бореться підприємство «Сумижилкомсервіс». За цей рік відловили більше 1000 тварин. На сьогодні у мене є комунального підприємства, державне замовлення від управління комунального майна на відлов і евтаназію безпритульних тварин. Я працюю в межах державного комунального замовлення, і ті кошти, які мені виділяють, на жаль, вистачає тільки для того, щоб боротися дійсно з агресивними тваринами, з агресивними особами, які створюють загрозу для мешканців міста. Штучна смерть однієї собаки коштує 500 гривень. За рік це більше 300 тисяч. Захисники тварин називають такі дії нічим іншим, як людською жорстокістю, і не розуміють, чому кошти не можна направити на створення притулку. Представте собі, які фінанси були вже затрачені.
за эти деньги можно было уже давно соорудить какой-то приют, и неплохой приют. Скажем, какой-то минимальный, и передерживать животных, которые после стерилизации, а потом возвращать их на место. Я думаю, что за эти деньги, которые были растрачены, можно было бы уже что-то придумать. Тут думки фахівців розійшлися. Одні обома руками за притулок, інші переконані – цим проблеми не вирішити. І ми сьогодні, розумієте, зациклилися від створення. Давайте створимо. Ну от представте собі, що в місті Суми є сьогодні притулок. Є. Ну, третя частина цих тварин піде туди. Стерилізували цю тварину, завтра її випустили сюди. Яка вам різниця, яка у вас тварина вкусить? Стерилізована чи не стерилізована? Яка різниця від того, вона що, перестає бути розносчиком інфекції? Не перестає. Вона що, косметичні не нанесе урон? Нанесе. Спільні в одному. Притулок дасть свій результат, якщо сумчани змінять підхід до утримання чотирилапих. А це офіційна реєстрація домашніх улюбленців, сплата штрафу в разі відмови від них чи недотримання правил вигулу. З 2010 року в Сумах стоїть недобудований притулок для бездомних тварин. Тоді на нього не вистачило коштів. Сьогодні проект хочуть відновити. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Новий напрям у мистецтві, що не знає послідовників, адже відтворити його може лише сам автор. У Сумській муніципальній галереї відкрилася виставка живопису і скульптури «Косторизми». Лише одна її назва дає уявлення про зміст робіт. Його називають художником-автодидактом, тобто самоучкою. Роботи митця не схожі на взірці відомих стилістичних напрямів у мистецтві, бо керується він лише власним баченням. Я як би родоначальник свого ж направлення в зобразительному мистецтві. В основному це прийшло зі скульптури, а тепер я ще як би підкріпив це живопис. Скульптури незвичної форми красномовно засвідчують характер автора, його погляди на суспільні явища і внутрішні переживання. Такими ж є й образи в живописних полотнах. Його роботи відражають дуже точно його внутрішній світ. Тут перекликається все. І фамілія Костур, вона обозначає посох, це палка, на яку опираєшся. Його роботи немножко такі, вони всі угловаті, состоячі з углів. Из прямоугольников. И он вот такой весь, немножко угловатый, но очень интересный. Колишній бізнесмен Леонтій Костур за жодних обставин не розлучався з улюбленою справою. І при цьому завжди у вирі подій. Саме тому символи і метафори, які використовує майстер, несуть в собі оцінку сучасного світового суспільства. Побіжають люди тільки культурні. А ті, хто воює, как бы против гуманизма, культуры, как бы против человека, он в конечном счете проигрывает. Его уникальная творчесть находит прихильников повсюди. Роботи зберігаються в Сумському художньому музеї, в Харкові, Путивлі, заповіднику Софія Київська та приватних колекціях. У колі професіоналів нестандартну творчість пана Костура цінують і поважають. Произведения художника волнуют зрителя своей художественной убедительностью, самостоятельностью мировоззрения, быть может, смелостью трактовки, зоркостью наблюдений и, на мой взгляд, что очень важно, нетерпимостью ко всякого рода догматизма. Поскольку мы видим, что художник практически всегда пребывает в поисках нового художественного образа, нових художественних форм. Його власний будинок теж відомий як музей-майстерня. У такому статусі навіть зареєстрований обласним управлінням культури. Там можна побачити полотна, ескізи і скульптури, яких понад 300. Каждый раз, когда я прихожу, работа на новом этапе, который интересен сам по себе. Он может каждую работу переделывать как-то. Не понравится ему что-то, и он может долго переделывать новый элемент, как-то дополнять. Буває, що роботу одну пишуть зверху на другу. Охочих зазирнути до оселі гостинного художника чимало. Щоправда, не рідше, аніж у майстерні, його можна побачити посеред живописних ландшафтів на пленері, захопленого красою довкілля і зануреного у власні пошуки. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоя. Залишайтеся на АТВ.